Я свідомо сьогодні не наголошую на юридичній складовій цієї справи, бо її просто нема. Справа просто сфабрикована, нашита білими нитками, вона не витримує жодної критики. Відносно неї діє група юристів, які від імені Батьківщини подають, зрозуміло, скарги, позови і до начальника головного управління юстиції, в тому числі у Львівській області, і до міністра юстиції, до пана Лавриновича, і до генерального прокурора України, і до прокурора у Львівській області, і до міністра внутрішніх справ ми апелюємо, і до начальника головного управління внутрішніх справ у Львівській області. Тобто це юридична складова, яка нікому на сьогоднішній день не є цікава, тому що факти, які вона під собою носить, вони не мають ніякої основи. Тут є суцільна політика, і на сьогоднішній день є три великі завдання. Це знищити опозицію, знищити демократію і знищити Батьківщину, таким самим чином не допустити її до місцевих виборів.